Сьогодні у нас зайшли першими електрики, а вони відповідно демонтовують електроенергію всю, лінії, підключення щитові. І відносно того, потім вже в нас буде відбуватися вже фізичний демонтаж, той, який буде наочно видний. За цей тиждень ми плануємо демонтувати всю весь район площі, тобто будиночки, площі, будиночки до годинника. Сцена в нас в середу приїжджають на демонтаж, сьогодні її чистять і тільки в середу її демонтовують. І сьогодні-завтра в нас резиденція Святого Миколая також вже забереться. І з понеділка в нас алея Чорновола також стає на демонтаж і плануємо за тиждень її також демонтувати.